пропрацьовано по кожному закладу кількість відповідних засобів захисту, засобів дезінфекції, організаційні питання щодо впровадження процесу. В цілому, якщо ми оцінимо в витратах додаткових, які ми повинні зараз понести заклади охорони здоров'я у зв'язку з необхідністю проведення вказаної роботи, це близько 20 мільйонів гривень на місяць. Тобто по садочкам це близько 4 мільйонів гривень на місяць, школи близько 15 мільйонів гривень на місяць, професійна освіта 2,5 мільйони гривень на місяць і вищі навчальні заклади це 400 тисяч гривень на місяць. Не буде необхідності розсаджувати і соціальну дистанцію в класах забезпечувати. Соціальна дистанція повинна бути забезпечена лише під час харчування, тобто в місцях харчування навчальних закладах дійсно повинен бути забезпечений 1,5 метра дистанції. Але це питання вирішується не за рахунок додаткових пар чи за рахунок додаткового обладнання, це питання вирішується за рахунок просто правильної організації харчування, тобто розмежування потоків учнів, зокрема, це найбільша проблема стосується шкіл, в першу чергу, загальноосвітніх, шляхом розмежування в часі харчування учнів.